И все. Ну тут там його налаштують вам, і ви зможете. Принципі, його потрібно просто правильно налаштувати. Ага. Це в інтернет розміщено, так? Так, так. Так, мабуть, йолку ми завтра покажемо вам в день, тому що зараз світла не вистачає. Ось ялинкові прикраси. Вони, мабуть, недавно з'явилися. Не зміг сміх стримати. Що саме? А тут написано: «Азарів, ти в Закарпатті не господар. Слава Україні!» Все, я пішов. Настрій мені забезпечений, мабуть, на декілька годин точно. Зіпсується настрій, я знову прийду до йолки. Привіт, Україна! Так, я зараз вже читаю чат. Привожу вам приглашення. Іоанн один, що ти хочеш? З регіону Шльонсько-Добровського, з регіону Шахтьору, Курніку. Дуже тримаю за вас в тюрчі.